Фенхель належить до родини зонтичні – Апіасія, і виду фенхель звичайний – Фоеніculum vulgare. Він може бути одно, дво або багаторічним відповідно до певних умов вирощування. Розрізняють два різних типи – фенхель з прикореневою цибулиною, так званий фенхель італійський або овочевий, і фенхель без цибулини, який вирощують задля його листя і насіння для лікарського і ароматичного використання. Існують як ранні, так і пізні сорти. Фенхель – рослина, яка особливо реагує на тривалість дня – фотоперіод. Довгі дні сприяють зростанню квітів. Запилення. Суцвіття фенхелю – це пласкі зонтики, що складаються з дрібних жовтих квіток, які в основному двостатеві. Тичинки – чоловічі статеві органи, дозрівають раніше маточки – жіночого статевого органу. Таким чином, в одній квітці не відбувається самозапилення. Але так як квітки не розпускаються одночасно, може статися самозапліднення в одному і тому ж зонтику або між двома зонтиками однієї і тієї ж рослини. Також відбувається запліднення між зонтиками різних рослин. Тому фенхель – алогамна рослина, і комахи є основними запилювачами. Отже, існує ризик перехресного запилення між різними сортами. Фенхель також може схрещуватися з диким фенхелем, дуже розповсюдженим в деяких частинах світу. Щоб уникнути небажаних міжсортових схрещувань, два різновиди фенхеля вирощують на відстані близько 1 кілометра один від одного. Ця відстань може бути зменшена до 500 метрів, якщо між сортами існує природній бар'єр, такий як живопліт. Щоб вирощувати два сорти поруч в одному городі, можна використовувати сортову ізоляцію за допомогою протимоскітних сіток, які відкривають по черзі, або за допомогою вуликів з комахами під фіксованими москітними сітками. Дивіться про методи ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку фенхеля. Ароматичний фенхель не утворює цибулину. Це багаторічна рослина в більшості регіонів вирощування. Він висівається навесні, зацвітає і дає насіння в перший же рік вегетації. Він стійкий до морозу і взимку може залишатися на місці зростання. Збір врожаю насіння буде більш рясним з рослини другого року вирощування. Цибульковий фенхель можна вирощувати різними способами. У м'якому кліматі весняні сорти вирощують як однорічні рослини. Їх висівають на початку весни, в березні, що дає їм час на формування цибулини перед цвітінням. В більшості випадків цибульковий фенхель, що вирощується для збору насіння, культивується як дворічна рослина. Літні сорти висівають після 20 червня, коли дні починають скорочуватися.
це не дасть їм занадто рано зацвісти. Вони встигнуть сформувати свої цибулини до зими. Вони цвістимуть і дадуть насіння на другий рік. Слідкуйте за тим, щоб насіннєвими рослинами залишалися тільки ті рослини, які сформували цибулини. Ті, які зацвіли занадто рано, треба видалити. Вибирайте насінники відповідно до характеристик сорту, кольору, форми, міцності та життєздатності. У холодному кліматі цибулини можуть замерзнути в землі. Ось тому вам необхідно зрізати листя над верхньою брунькою і помістити цибулини в горщик разом з корінням і засипати землею, щоб захистити рослину від морозів і надмірної вологості. Вам слід перевіряти цибулини протягом зими і видалити ті, які починають гнити. Вони будуть пересаджені навесні, коли не буде ризику сильних заморозків. Для підтримки гарного генетичного різноманіття необхідно від 15 до 20 насінників. У більш теплих районах фенхель з цибулиною можна не викопувати на зиму. Він відновить свою рослинність з поверненням весни, а потім зацвіте. Фенхель утворює дуже високі квітконосні стебла, які часто мають тенденцію падати. Тому необхідно встановити підпорки і підв'язати рослину. Зонтики зрізаються з частиною стебла, коли перше стигле насіння починає осипатися. Проте можна їх зрізати і раніше. Дозрівання насіння відбувається повільно під час сушіння. У всіх випадках рекомендується продовжувати сушіння в сухому і провітрюваному місці. Видалення, сортування і зберігання насіння. Розтирайте зонтики руками, щоб видалити насіння. Для сортування спочатку використовуйте грубе решето, яке затримує відходи. Потім дрібне решето, яке утримає насіння і видалить пил.
кінці очищення продуйте насіння, щоб позбутися решти відходів. Завжди кладіть етикетку з назвою сорту, виду і року врожаю в торбинку, тому що іноді надпис на торбинці може стертися. Зберігання насіння в морозильній камері протягом декількох днів знищить личинок деяких паразитів. Насіння фенхелю здатне до проростання протягом 4 років. Іноді це може бути продовжено до 7 років. Цю здатність можна продовжити за рахунок зберігання насіння в морозильній камері. 1 грам насіння містить близько 300 зерняток.